В українських сховищах буде зберігатись європейський газ. Національний регулятор ухвалив остаточне рішення про сертифікацію оператора газосховищ України «Укртрансгазу» згідно з новими європейськими правилами. Процес сертифікації тривав останні 9 місяців. На початку березня попередній позитивний висновок ухвалив український регулятор. А згодом позитивний висновок надав і секретаріат енергетичного співтовариства. Тепер сертифікація офіційно та успішно завершена. Вона, зокрема, підтвердила, що українськими підземками керують надійно, а росіяни не мають впливу на процес закачування. Такі вимоги нині до всіх операторів підземних сховищ газу Євросоюзу. Тож, без сертифікації ми б втратили можливість працювати з газом країн ЄС. Натомість тепер в українських сховищах можна зберігати європейські запаси палива. До речі, «Укртрансгаз» на сьогодні став другим у Європі оператором газосховищ, що успішно пройшов сертифікацію згідно з новими правилами ЄС. Ми маємо підтвердження того факту, що ми маємо право зберігати природний газ, який належить європейським країнам. Це важливо, тому що Україна має використовувати свої потужності для зберігання і допомоги певним європейським країнам. Попит на цю послугу існує, він зростає. Українські газосховища найбільші в Європі і треті в світі. Вони здатні вмістити до 31 мільярда кубометрів палива, але нині наповну їх не використовують. Третину потужності до 10 мільярдів кубів Україна може запропонувати іноземним партнерам. Таким чином, вже незабаром у наших підземних сховищах можуть зберігати стратегічні запаси блакитного палива не лише для України, а й для всього Євросоюзу. Зрештою, і Європа матиме куди закачати побільше газу до наступної зими, і українські сховища використають наповну. А це принесе не лише гроші, а й енергетичну безпеку. Україна остаточно інтегрується в європейський газовий ринок. Energy Community фактично надав повну згоду на те, що правила роботи наших газосховищ, як технологічні, так і фінансові, відповідають вимогам європейського законодавства. Це важливо для Європи і для нас, це для України, це як дуже вигідний напрямок співробітництва, коли ми будемо зберігати газ, відповідно за це отримувати кошти.